23 лютого Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводить традиційний фестиваль «Мама, тата, я, спортивна сім'я». Участь у змаганнях можуть взяти всі бажаючі родини, у яких є діти віком до 10 років. Для цього треба подати заявку на участь до 22 лютого до школи боксу за адресою місто Кременчук, бульвар Пушкіна, 2 або на електронну пошту. Змагання відбудеться в школі боксу за адресою бульвар Пушкіна, 2. Початок реєстрації 11:30. Початок змагань 12:00. Ці змагання проводяться щороку. Головною метою фестивалю є формування любові до занять фізичною культурою в колі сім'ї. Усі бажаючі можуть прийти не тільки посмагатися, а й вболівати за своїх друзів. Приходьте, будь ласка, на наше свято. Сім'ї-переможці поїдуть до Полтави, щоб взяти участь у другому обласному фестивалі «Мама, тато, я, спортивна сім'я». Організаторами фестивалю виступають комунальний заклад фізичної культури і спорту Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», спільно з управлінням молоді та спорту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Полтавської області, молодіжним парламентом Кременчука та Кременчуцьким комітетом молодіжних організацій. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.